special guest tonight in this, Scott Booth. That evening, we had the initial concept, we were keep this to, should go, would come out, so we should go in, let's stay, in English. А зараз я задоволення запрошую на сцену Ригалетто квартет у складі Галина Ходаківська сопрано, Наталія Штейц-Мецьо сопрано, Вадим Дмитряєв тенор, Сергій Кудрявцев баритон, Варвара Кунта фортепіано, Джузеппе Верді. Ригалетто. Thank you.
Шановні друзі, це закінчилось перший тиждень нашого чудового.